Розпочався великий передвеликодній піст. Як ви вважаєте, чи під час війни варто дотримуватися традицій та обмежень у харчуванні? Ну, це, напевно, особиста думка кожного, як хто хоче, як хто вірить. Віра в кожного ж своя, кожен по-своєму дотримується віри, молиться Богу. Ну, віруючі люди, вони себе обмежують. Ті, які мають захворювання, теж себе обмежують на дієті. Ну, це таке. Війна не є обмеженням до життя. А ви будете дотримуватись традицій? Я зараз дотримуюсь, бо я трошки на дієті. Напевне, варто, ну, у мене щось не виходить це все робити. Мої старші, мама, бабуся, вони всі постять. Ну, у мене не виходить, на жаль. Я ніколи, чесно кажучи, пост не дотримую. І це, мені здається, індивідуально. Якщо людина не готова і їй це тяжко, думаю, що не варто. Я думаю, не варто, але це особливо моя думка. Якщо хтось когось дотримується, то це суб'єктивно їхнє рішення. Хто як хоче. Розпочався великий передвеликодній піст. Як вважаєте, чи варто під час війни дотримуватися традицій та обмежувати себе у харчуванні? Я думаю, напевно, це діло кожного. Кому як потрібно. Якщо є змога, це було б непогано. Я особисто не дотримуюся.